Усім, ідея створення алеї дерев'яних скульптур у мене народилася у 2016 році. Легендарний парк Муромець насичений нашою історичною енергетикою. Починає від того, що в 10 столітті тут стояла застава з дружиною Ілії Муромця, і він захищав Київ від набігів східних кочових племен, і закінчує тим, що в цьому місці знаходиться мистичне урочище Чортарий, яке славилося легендами про зв'язок з потайбічним світом. У 2018 році було встановлено 6 збільшених у 50 разів стародавніх артефактів 9-13 віків нашої історично-культурної спадщини. І потім, щороку у вересні, проводився фестиваль дерев'яних скульптур Wood Art Fest із тематикою давньокиївських символів та легенд. Так, перші скульптури – це 6 культових богатирів та силачів української землі. Починає від 3 богатирів на чолі з Ілією Муромцем до Котигорошка. Наступний фестиваль був присвячений героям весільної пісні Лесі Українки. Та у 2021 році темою скульптур став пантеон язичеських богів князя Володимира. Фестиваль Wood Art Fest – це дуже яскраве та цікаве свято культури історичних символів України, яке проводиться кожен вересень та триває 5 днів. У парку Муромець збирається 5 найкращих скульпторів та вибирають собі герої з тематики фестивалю. Потім із дерев'яних колод за допомогою бензопил та інструментів різьби по дереву народжуються шедеври легенд української історії та культури. У фестивалі є елемент змагання. Щоб повз щоденну оплату скульпторам, в основний день фестивалю йде голосування відвідувачів за кращі арт-об'єкти та глядацькі симпатії, а переможець отримує грошовий суперприз фестивалю. Реальні скульптури алеї доповнюються віртуальними скульптурами та унікальними всесвітньо відомими об'єктами в доповненої реальності від платформи Fridgen. Наприклад, віртуальна копія язичницького капища або арт-об'єкти з фестивалю Burning Man та інші. В останні роки ця локація і скульптури стали елементами туристичних та розважальних квест-маршрутів, де розгадка назви кожного арт-об'єкта є відповіддю у тематичній вікторині. У наступні роки ми плануємо закінчити пантеон скульптур язичницьких богів князя Володимира та додавати нові історичні символи України. До зустрічі на майбутніх фестивалях Wood Art Fest у Києві та створення унікального музею дерев'яних скульптур української спадщини та віртуального музею артефактів світових мистецтв доповненої реальності, який розташований у цьому культовому місці парку Муромець навіки. Слава Україні!